Сергій – водій із 30-річним досвідом. З них 15 керує автівками на газово-балонному обладнанні. Мені це вигідно, удобно. Я економлю гроші. Собственно говоря, виїжджаю для того, щоб їх заробляти. І газ допомагає мені економити. Та чи не стане економія сумнівною? Адже в Україні набули чинності нові правила реєстрації автомобілів з ГБО. Единственное отличие от предыдущего, раньше выдавались акты технической экспертизы лабораториями. Сейчас это ушло в прошлое, потому что упразднена система УКРСЕПРА, согласно которой данной организации выдавали акты техэкспертизы. Остались у нас только сертификаты, что соответствует закону Украины о дорожном движении. Раніше більшість власників отримували акти на тому СТО, де переобладнали автомобіль. Але відтепер для цього доведеться звертатися до органів, що мають право на сертифікацію. Саме ця відмінність і є проблемою з точки зору людей, які збираються встановити ГБО. Вот. А проблема в тому, що сертифікати ті відповідні, процедура, якщо не помиляюсь, раз в 10 дорожче, ніж раніше отримали. Акт технічної експертизи. Акти технічної експертизи коштували близько 250 гривень. Тоді ж як сертифікація обійдеться людям не менше, ніж 2000 гривень. Не розуміє нововведень і пан Віталій, який є працівником СТО. Він каже, що в його очах процедура сертифікації виглядає як здача іспиту. Допустимо, це Таврія. У Таврії там стоїмость 1000 доларів. И поставить на учет газ в этой Таврии стоит 4500 гривен. При условии, что сам газ на Таврию стоит 3 поставить. Ну, как-то экзамен очень дорого стоит. Когда человек каждую копейку пытается приехать на автосервис сэкономить, чтобы передвигаться, как-то там заработать в жизни, это массово, это выгодно, и на это мы обращаем внимание. Мы не помогаем себе, мы себя, наоборот, загоняем в долговые ямы с этими экзаменами. Со стоимостью моей работы, скажем так, чтобы ее экзаменировать, она вот столько стоит. Я это вижу только так. У МВС кажуть, нова система допоможе краще контролювати законність встановлених ГБО. Акти було важко перевіряти, а всі сертифікати будуть занесені до єдиної бази. До того ж зауважують, що сама процедура має суттєві відмінності. Вона більш ретельна і досконала. Також зміни допоможуть викривати тих, хто переробляє машини самостійно. Але звичайні люди у це не вірять. Мне не нравится это решение, потому что за переоборудование газобаллонного оборудования на автомобиль я буду платить в 10 раз больше. Те, кто будут кустарно устанавливать установки, они будут этим заниматься, продолжать. Единственное, что машины будут ездить без отметки в техническом паспорте об установке ГБО. Просто, скажем так, деньги будут стекаться в один карман. Якщо власники авто вирішать обійти систему та не реєструвати встановлене ГБО, на них чекає штраф 340 гривень. За друге таке порушення водія позбавлять права керування на строк від 3 до 6 років. Марія Хребтієвська, Кирило Новіков, Дніпро оперативний.